У технічному ліцеї та школі номер 5 планово інспектували стан пожежної безпеки та надавали рекомендації стосовно дотримання відповідних норм і правил. Загалом готовні закладів освіти до нового навчального року перевірятимуть до 25 серпня. Ми показали нашим гостям, що у нас всі виходи евакуації працюють, що грати є розсувними. Вогнегасники добре працюють, і пожежний кран теж. А це означає, що наша школа готова до нового навчального року, і дітям у нас буде дуже безпечно. Ми показували те, що у нас є в наявності, і виходи, і пожежні щити, і електрощитова, і те, як працює вектор безпеки на оповіщення. Під час перевірок було встановлено, що об'єкти забезпечені первинними засобами пожежогасіння, внутрішнє та зовнішнє протипожежне водопостачання перевірено, працює. Шляхи евакуації знаходяться згідно норм та правил. Взагалі об'єкти готові до нового навчального року. З початку року перевіркам стану цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки підлягли 1600 закладів освіти. Перевірками виявлено близько 17 тисяч порушень вимог техногенної та пожежної безпеки. Серед них 5,5 тисяч – це порушення, які були виявлені ще за минулі роки. До адміністративної відповідальності у вигляді грошового штрафу притягнуто 982 посадові особи закладів, а також особи, відповідальні за стан пожежної безпеки. До адміністративного суду подано 182 позовні заяви щодо застосування заходів реагування у вигляді повного або часткового зупинення роботи окремих приміщень або будівель закладів освіти до повного усунення порушень.